Перший квартал поточного року не відзначився якимись сильними пожежами. Надзвичайних критичних ситуацій теж не виникало, однак роботи для працівників Обухівського районного відділу МНС вистачало. Наприклад, за минулий квартал, по сьогоднішній день в Обухові та Обухівському районі зареєстровано 58 пожеж. 4 людини загинуло на пожежах. За статистикою, в місті Обухові зареєстровано 17 пожеж, решта – 41 трапилася в районі. Серед 4 летальних наслідків – 2 зафіксовано в селі Трипілля. Одна з причин – це побутовий прилад, який стояв коло кроваті, від нього загорілася кровать. І вночі людина не почула, просто вона задихнулася, потім обгоріла. З подібних причин сталася трагедія і в місті Українка, внаслідок якої загинула жінка. Останній летальний наслідок зафіксували на минулому тижні в селі Григорівка. Тут чоловік в стані алкогольного сп'яніння почав палити у власному ліжку, від чого зайнявся диван, а його власник задихнувся через брак кисню. Пожежні підрозділи з пожежею справилися, як такової там і пожежі не було, згорів тільки диван і наче горіть пол. Але своєчасно помітили сусіди. Будівлю врятували, але, на жаль, життя вже врятувати не вдалося. Вже було пізно. У всіх 4 трагічних випадках причинами виникнення пожеж стали порушення елементарних побутових правил безпеки. Це ще раз доводить, що нехтувати цими правилами ні в якому разі не можна. Користуючись такою нагодою, хочеться сказати, бачите, погода холодна. Як завжди до Пасхи буває, погода холодна. На ніч люди включають різні побутові прилади, обігрівальні. Це можуть бути і газові прилади, і електроприлади. Будьте обережні дуже з цими приладами. Це все добре, що тепло, але вони небезпечні. І при будь-якій там, ви бачите, що він може бути несправний, не ризикуйте своїм життям. Замініть його або визвіть фахівця, який може подивитися, зробити йому технічне обслуговування. Краще потерпіти в холоді, чим ризикувати своїм життям. З настанням теплих погодних умов важка ситуація склалася з трав'яним настилом. Люди з необачності чи навмисно підпалюють суху рослинність, що спричиняє пожежі, які охоплюють значні площі. На прошлому тижні було 2 дні, де пожежні підрозділи зробили по 8 виїздів. Особливо у нас така проблемна ділянка – це по Новобухівській трасі, це Підгірці, Безрадичі, Дмитровичі. Це великі торфовища, на яких рослинність висока і суха, вона підсохла, люди її випалюють, не думаючи про те, що які можуть бути наслідки. Наслідком підпалу трав'яного настилу може бути загоряння господарчих будівель та приватних будинків. Якщо ж підсохнуть торфовища і вогонь дістанеться до них, то пожежі набудуть затяжного характеру. Торфяні пожежі, вони зазвичай затяжні, що супроводжується виділенням великої кількості диму, це для алергетиків дуже важко, і швидко їх гасити не виходить, не виходить. Це мінімум кілька днів, якщо своєчасно їх помітити, своєчасно повідомляти. Тож, перебуваючи на природі, не забувайте про загрози, які може приховувати відкрите вогнище. Не залишайте його без нагляду та пильнуйте, щоб стихія не почала розповсюджуватися безконтрольно. Хочу звернутися до громадян, будьте, будь ласка, обережні, не випалюйте суху траву, не випалюйте цю рослинність. Так і на городах, хочеться сказати, будьте обережні. Не всі приймають міри безпеки, не обкошують свої будівлі, не обкопують, як то вимагають правила. І з-за цього люди несуть втрати, як матеріальні, так і можуть бути і життя. Багато українців планують вихід на природу на Великдень. Слід пам'ятати та обережно поводитися з вогнем не тільки на природі. Правила безпеки стануть запорукою вашого гарного настрою. Також не варто зловживати спиртними напоями, вживання яких може приспати вашу пильність. Хотілося б також застерегти людей. Будьте обережні під час святкування Великодніх свят. Це свята з масовим скупченням людей по церквах, також збираються гості вдома розговітися, використовуються свічки, відкритий вогонь. Будь ласка, будьте дуже обережні. Якщо ви використовуєте це, завжди тримайте його під наглядом, не залишайте дітей одних, де використовуються такі свічечки, лампадки і все таке, такого плану. Завжди будьте напоготові до того, що може щось статися. Приймайте міри, і якщо треба допомога, завжди звертайтесь. Телефон 101, поки що незмінний. Допоможемо. Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія БАРТ.